У нас на даний момент є близько 400 паркувальників, які займалися тим, що патрулювали майданчики, збирали кошти. Зараз вони будуть займатися облаштуванням майданчиків, роз'ясненням роботи людям. Тобто роботи насправді дуже багато. Їх не звільняють, їх перепрофілюють. Вони будуть займатися тим, що в нас насправді немає якісної розмітки на паркувальних майданчиках. У нас не всюди є знаки, нам треба доукомплектовувати їх інформаційними табличками, знаками, тобто в нас дуже багато роботи по інформуванню населення, плюс ми будемо робити буклети для водіїв, будемо роздавати буклети, як можна буде сплатити за паркування, тому в нас робота для них є.